Знеба засвим, чи приймете бекле? Приймем. До ласки сполучай. Що це вже про слеба? Вас перепрошу, що не зразу до хати заходжу. Я тут не сам, чи братів маю, вторих не можу йти по широкому краю. Чуєте мене, що зайдем? Фі, я пастил за лейк ордою флем. Я прийшла в тебе, флем, тому за опусти справ. Я спрозувати батька, як сус народи свій дом розкажу. І все розвиваєш, ведіть стоянись, каже, тому що зі мною сталося поле. Став красерик поля, коли розсмотрею чудесне світло, з'явилося переді мною. Страшило мене так дуже, бачу, ми скакали, сяв всі воїном б'ється. Я не знав сам себе, но коли упом'янув, то приблизився ко мені, як кушун серверний. От тоді мої глазки блинкали і зіблюють. Любезними очі, я теж тебе бачу. Я тому похопився, що серця нема. Христос це рождає, я стою мислі, що дещо станеться, в наше оце скаче і сінається. Слава вищим Богу, на землю, мир очоловіче благословений. Що так красно звучить, так любо слухати, це не може бути земля святої овці. Не бойтеся, пастире, пастире, рада зустрічається. Не з Бог не родився, Христос Бог воплотився. І з діво не скіно, і ще не порочна, в місті вістає місць. Алелуя, в місті вістає місць, алелуя. Христос нам дається, славіте, Христос на небесах, прощайтеся, Христос на землі, возноситеся, поште Господь, дивиться земля, і веселіє люди, хто прославляється. Слухай, солодка, є час, а що жизнь, а ти красно спочиваєш на тій соломі. Обрігаю неві любезний сусед, день, те, що я тебе прошу. Де ж знаєш, це відповідні моє? Да, де чого мені святий кліпче, Боже? Молюся, Ісусе, ти так довгожданий, дай мені те, що тебе прошу, опрощений, ім'я християнський вілі буде. Я старий чоловік, наводу прожив, натикає, як мені ще нігде не відділи. Жаще в ясе, сьогодні місія, радості, посок, надежду наших. Посарілися наші раби, конятися собі. Благослови всіх нас, дай нової церкви, поспіваємо разом вас. Божий синець народився, слушай, кона понизився, і діво не ціно, і ще не порочна, Бог плотився, і діво не ціно, і ще не порочна, Бог плотився, породила Бога слава, от корені та вижова. Божія невіста, Марія Пречиста, я ти мова. Божія невіста, Марія Пречиста, я ти мова. Возвісти Бог, а не ти вас. Ти щастіє його до нас, твоє городництво і чоловічество. Уж, прийшло час, твоє городництво і чоловічество. Уж, прийшло час. Синове пастирі, спокорно вставайте, ангели, там з іншим прийшли радосно розвістити о том, що в місті Віфлеємі знайдеться Месія, котрого люди давно не пристанно ждали. Будь добрий, старенький, поведи нас у землі, молимось і поклоняємось. Ідем, синові, ідем, всі до Віфлеєма, де Христос рождається в оплот чоловіка, будуть наші отці там, ким на кому ходимо ми, і найбуде нам путь освободження, як розправимо разом вас. Віфлеємі новина! Діва сина породила, породила вгодати, непорочна діва мати Марія. Породила вгодати, непорочна діва мати Марія. Породила на сіні, віфлеємські яслині, і оце діву потішає. Поливати помагає Марія, Йосе діву потішає, поливати помагає Марія. Серед темної ночі, дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Незалеко пастирі, пасли стадо в долині, до Лесепа прибігають, матір Божу прославляють Марію.
співають, мати Божу прославляють. Маю, приходять три царі, а відходу звіздаї. Для Ісуса стане щиро, ладом золото і мира. Маю, для Ісуса стане щиро, ладом золото і мира. Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели вітають, Сином Божим прославляють. Марію, Христиані, чесні, добрі русани, котрі прийняли нас у свободі, у ваш ласкавий дом, желаю вам все, що вам найпотреба, бо вам Господь Бог дав з високого неба. Всім вам, ще й наймаленьким дідочкам, раді послухайте передишнє Бог. Моя пуча не стара, на мале вже. Висідок, що ми верили, народу. Дякую.